Послаблень карантину на Закарпатті поки не буде. Згідно з інформацією, оприлюдненою ОДА, ними було взято до уваги повідомлення Закарпатського обласного лабораторного центру та Департаменту охорони здоров'я. Рівень епідемічних показників не відповідає встановленим МОЗ критеріям. На 100 тисяч населення у нас майже 14 хворих на коронавірус. Послаблювати карантин можна, якщо ця цифра складатиме не більше 12 хворих на 100 тисяч населення. Тому поки транспорт, готелі та дитячі садки не розпочинають свою роботу. На ранок я отримую інформацію щодо невідповідності відповідних розрахунків, які передбачені МОЗом, тим критеріям, які б дозволили нам зменшити або послабити карантинне обмеження. Це більше, ніж 12 осіб на 100 тисяч населення. На жаль, на сьогодні, на ранок, ми маємо перевищення цього бар'єру, це 14 осіб. І це викликано саме спалахами, які ми останні два дні спостерігаємо саме в Мукачево. На жаль, Мукачевський район сьогодні зіпсував на всю статистику. Ми виходили, ви знаєте, на плато, по 10 захворювань інфікованих на день. В той же час відповідні заходи вже запроваджені, зонування, пости, працюють епідкомісія. В адміністрації будуть щоденно моніторити інформацію, яка приходить від лабораторного центру, і в разі, якщо ситуація зміниться на краще, будуть розглядати питання щодо послаблення карантинних обмежень.